Першим кров вирішив здати співорганізатор акції «Ми усі однієї крові» Роман Нечведюк. Каже, мета заходу – мотивувати жителів області регулярно ставати донорами. Щоб привернути увагу до того, що донорство – це потрібна справа і вона є нескладною, щоб люди долучалися. Тернополянин Віталій Хома каже, взяти участь в акції його запросив син. Кров здає вшосте. Пригадав, як це було вперше. Знайомий попав в лікарню і треба було йому кров. Та й все, пішов зразу десь. Раз здав, другий, третій. Так і почалося. А може комусь буде потрібна кров, а мені не жалко. Терапевтка відділу заготівлі крові Віра Борейко розповіла, на що звертають увагу працівники Центру служби крові під час переливання. Ми звертаємо увагу, як донор себе почуває під час процедури. Зокрема, чи все нормально з ним. Не кожен може бути донором. Дивіться, гарні венки, що були. Дівчини досить гарні вени. Віра Борейко бере кров в Інни Довгалюк. Вона на акцію приїхала з Вишнівця Кременецького району. У мене кесарево було, мені потрібно було 3 донора. Мене друзі виручали, здавали, і я захотіла. Це вже було 12 років тому. Завідувачка відділу заготівлі крові Віра Монастирська каже, зібрану кров перевірять, розділять на еритроцити і плазму, а тоді передадуть у перинатальний центр матері й дитини. Тут народжують більше 2000 жінок на рік, розповіла завідувачка пологового відділення Тетяна Небесьо. За її словами, донорську кров застосовують, коли породілля втрачає 900 і більше мілілітрів крові. На рік використовують приблизно 230 літрів донорської крові. В пологах можуть виникнути різні ситуації. Вони можуть ускладнитися кровотечами, жінки поступають з кровотечами. І ми повинні бути завжди готові надати їм цілодобову допомогу. Максимальні крововтрати бувають до 2,5, навіть до 3 літрів. Але ми стараємося, звичайно, не допускати таких великих крововтрат. Більше 1,2 літра навіть, це вже є покази до оперативного втручання. Вони загрожують, люба кровотеча загрожує життю жінки. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.